300 душ, 300 свіч. У Чернівцях біля пам'ятника Шевченку вшанували українських героїв, які полягли у битві під Крутами. Чернівчани запалили свічки в пам'ять про трагедію, яка відбулася 98 років тому. Сотні чернівчан зібралися на центральній площі, аби запалити свічку пам'яті про героїв Крут. Такі приклади жертовності повинні об'єднувати українців, переконана Галина Абрамюк. З'єднатися перед пам'яттю тих, хто поклав своє життя на вівтар Соборності України, пам'ятати їх, поминати і думати про те, що маємо тримати відповідь перед своїми нащадками, аби ніколи вони не сказали і не засумнівалися, що ці хлопці загинули. Під питанням, а за що? Вони загинули за Україну. Люди на площі долучилися до спільної молитви за душі полеглих під Крутами та за тих, хто поклав життя у зоні АТО. Присутні згадували історію бою, що відбувся 98 років тому. Червона армія наступає на Київ. В цей час наша армія Української Народної Республіки дуже була слабенька. Дуже була слабенька. Але на охорону нашої держави встали гімназисти, а то 70 років не можна було навіть згадувати про їхній героїзм. Радянська влада замовчувала подвиг героїв, які, захищаючи Україну, своїх рідних, полягли під Крутами, розповідає Петро Старовойт. Часи бездуховності, які панували раніше, наклали відпечаток, але ніколи не пізно робити висновки, іди шляхом праведним і перш за все шляхом захисту своєї землі. Ці факти повинні стати прикладом для нинішніх і майбутніх поколінь українців, впевнена Юлія Цуркан, яка теж прийшла вшанувати хлопців, котрі загинули під Крутами. Для нас пам'ять про героїв Крут є дуже важливою, оскільки раніше це замовчувалося, раніше взагалі не озвучувалося. Це приклад тієї жертовності, який повинен бути в серці кожного свідомого українця. Одразу ж після акції «300 душ, 300 свіч» Всеукраїнське об'єднання «Свобода» організувало смолоскипний марш, і чернівчани пройшли з факелами центром міста в честь пам'яті про події сторічної давності. Олександр Докін, Максим Демко, Чернівецький промінь.